Усім привіт, друзі! Мене звуть Назар і ви на українському ігровому каналі Бізон. І ми поїхали! Всім доброго вечора, всім привіт, радий бачити всіх на трансляціях. Сьогодні понеділок, всіх вітаю з таким великим великодним святом. А ми сьогодні будемо далі продовжувати грати Dying Light 2. Будемо грати за листоношу, будемо виконувати завдання Carriers, якщо правильно я сказав. Тобто будемо розносити листи, звістки всяким різним людям. У мене зараз буде їх, якщо не помиляюся, 5 завдань, тобто ми будемо 6-го починати. А в загальному їх є 10. Також у нас є завданнячко The Baba 2, тобто це саме вбивати різних монстриків в різних таких рідкісних, щоб взяти якісь інгредієнти для лікування самих хвороб чи щось типу того. Тож будемо виконувати ці всі квестики. І, звичайно ж, починаємо нашу трансляцію з цього. Виходимо геть з борта саме нашої, як то кажеться, PK Ship, як то кажуть, миротворчого корабля. І ми погнали далі. Ще раз всім доброго вечора, всіх вітаю ще раз зі Паскою, кого ще не був. І ми, бачите, Carriers 6 будемо виконувати. Також маємо місію Story Quest. Ми маємо тут піти, звичайно ж, сюди The Lost Light, тобто знайти UF фонарі. Також виконати, бачите, The Baba 9. Ці інші квести я вже майже зробив. Тут ще є також сайд-квест, щоб текст зробити. Звичайно ж, не знаю, чи я точно можу його зробити, бо там для деяких квестів мені потрібно було більше історії знати. Тож ми погнали, трошки роздрюхується все. І, не знаю, ми будемо сьогодні грати десь 2-3 годинки, це точно, 100% будемо 2-3 годинки сьогодні грати в Dying Light і, звичайно ж, насолоджуватися нашою грою. Так, давайте ми піднімемося до гори, щоб ми вже могли літати. Тож погнали вперед. Полетіли, звичайно ж, роздавати листівки. Також знаємо нюанси в цьому листоноші, що там один із листоношів просто пропав був. І мені здається, що час від часу, ну, все-таки з часом, в мене буде місія зв'язана з тим, що ми будемо шукати також цього зниклого і листоношу. Ну, це в майбутньому, можливо, Carriers 8 чи щось типу того. Ну, будемо дивитися. Ми вже прокачалися дуже сильно, маємо дуже багато скілів, майже прокачали всі інгібітори і прокачали всі скіли, які є на витривалість, чи то на цей. Чи то на файтинг. Тож, погнали вперед. Погнали вперед. О, є пані штука. І погнали. До речі, сьогодні це насичений день. Звичайно ж, всі ми бачимо, що твориться у наших сусідів, і ми, як то кажеться, ми не можемо натішитися те, що там відбувається. Звичайно ж, вони, як то кажеться, і в ступорі наші сусіди, ну, що вони хотіли інакшого. Погнали. Лови часто від мене. Привіт, Ярик. Привіт, Ярик, привіт, доброго вечора. Доброго вечора, ми з України. Радий тебе бачити на трансляції. Так, і погнали сюди всередину, залітаємо.
Включаємо ліхтарик, щоб нам було краще освітлено, і заходимо до нашого... О, якраз про це і йшлося. Про те, що один із листонож пропав, і ми, певно, що будемо туди йти, і, звичайно ж, звичайно, будемо дізнаватися про нього інформацію. Ти бачив, ти чув новини про багату леді? Що сталося з тією жінкою? Кандид? She was being blackmailed. Over what? Well, killed her whole family a few years ago. At the time, she said infected had swarmed them. Turns out it was a setup, a power grab. Her family? Husband, kids, even her own sister. Fuck. Ага, я так зрозумів, що ця жінка в загальному взяла і пустила до свого житла інфікованих. Я щось не поняв. Я недавно свій планшет залізно закинув, а потім витягнув. А я ще випадково знайшов браслет. Тобто ти шукав, шукав це все і знайшов свій браслет? Нічого собі. Давайте відкриємо метро по дорозі і будемо йти, звичайно, до цієї локації. Бачимо, що журнал у нас є якраз знайти короля ще одного, The Baba, The Lost Light та Side Quest Sicarius 6. Добре, погнали. Метро відкриваємо по дорозі, тобто пролетимося повз метро. Воно відкрилося. А чому метро не відкривається? Я не поняв. Ми маємо туди всередину зайти. Шлях би вас трафив. Всередину зайти, щоб метро відкрилося. Ех. У мене на руці зараз молодець. Добре, що ти знайшов свій браслет. Тобто, але момент тому. Тобто ти спочатку взяв і свій планшет взяв і загубив, а потім знайшов браслет. Якась така знахідка. Погнали вперед. Так, тут недалеко, 100 метрів. І треба мені зверху десь триматися, так розумію, так? Я вже бачу вже можливість, як зайти туди всередину. Так, до речі, візьмемо цей мед і ромашку, щоб зробити хілку. Так що погнали вперед. Пацанчики, ви що? Нормально? Не зрозумів. Що за приколи? Та ти що? У мене навіть трошки... Мені навіть трошки попотіти прийшлося. А що таке? Stab wounds? Infected didn't do that. Looks like you were ambushed and left for dead, Mike. Worse, left in the dark so you'd turn. Just killing you wasn't enough for these bastards. I should take these to Driscoll. Що? Назад вернутися до нього? Сказати, що тут сталося, так? Окей, no problem. Погнали. А чого попутіти? Щоб той браслет дістати чи щось типу того? Так, я думаю, мені одного вистачить. А що там за штука така? Хімічні бомби чи що? Кидали на місце. І один попав в цей будинок. Зрозумів вас. Так, мені вистачить витривалося, щоб полетіти? А ні, вистачить, зараз я трошки підберу в цьому повітрі. І залетаємо всередину до нашого хлопа. Опа. Так, друже. Навіть так, що ти відсував і трошки хотів, друже, дивись. I mean, it's dangerous out there. But fuck. It's worse than that. The infected didn't kill him. Інфікований He не was вбили його. stabbed and left to turn intentionally.
Розказує те, що листоношу було атаковано, і він сам взяв і вечором перетворився. Друже, Ярослав, ти ж хлоп, все нормально, якщо ти береш і відсуваєш ліжко, це нічого страшного. Хоча я не знаю, в якому ти стані фізичному, що це робити. You mean someone's targeting the guild itself? No one would have the nerve. But what if they did? What then? If the guild were brought down, so would the network. There'd be chaos. Як ти все добре, все шикарно. Свята прийшли добре, було багато гостів у мене. І, звичайно же... А що вже, я зробив це Carriers? А чого так? Є якісь делівері? And what about any history lessons? Не буде ніяких історичних в них не буде ніяких історій. У мене 3 алярма за день було. Тобто алярма, тобто я не зрозумів це слово, що це означає алярма. Що це означає алярма? Так, давайте подамо це все, що мені не потрібно. Стандартні зброї. Я їх так не використовую, до речі, це також треба продати. 63 урону, це взагалі жесть. До речі, треба мені взяти свої прості зброї, я так розумію. Тут у мене немає свого цього власника. У моїй зброї вже на виході. Так. Ага, тож сюди 2 letters і сюди 2. Серйозно? Мигдалів. Що собі цікаво. А я поняв. Куди нам дадуть? Йоперний татар. Не дадуть нам туди полетіти. Окей, ладно. Погнали далі. Тривога типу. У нас було 2 у Франківській області. Одна була, коли я був на роботі, і друга якраз почалась, коли я тільки прийшов додому. Ну так, блін. І така ця расиста ніс не заспокоїться. Не заспокоїться. Вони, певно, що руть і бомблять через те, що відбувається там в Брянську. Ти знаєш, що там відбувається, там, коротше, горять нафтобази і воєнна частина. Також з колії вийшов один із потягів, який доставляв на воєнну частину туди якісь припаси. Типу того. Привіт, слава Україні! Читав моє повідомлення в ФБ. Чекай, я читав твоє повідомлення. Так, ти вже знайшов амортизатори, більше повідомлень, певно, не було. Якщо ти написав нові, то зараз я прочитаю. Як тобі фотки, які я тобі закинув? Там непогано, ти ж хотів, як кажеться, написав лист про того, ким би ти хотів стати. Ти хотів стати, звичайно ж, бійцем тероборони. Це круто. Будьте заспокойся. Є таке. Зараз тоді я прийду в ФБ і подивлюся, чи якісь повідомлення ще були. Ну, але я не бачив їх. Реально. Реально, я їх не бачу. Ай! Недобре. Добре стрибнув. Ні, дивись, ти мені нічого не писав, до речі? ФБ. Я тобі написав привіт, напиши свій номер цієї машини, ти не писав ніякі повідомлення мені, друже. Юрій Слободянюк. Не писав ніяких мені повідомлень. Дуже цікаво, чому так. Так, відкриваю назад трансляцію і погнали. Я нічого не знайшов, що ти не читав. Я скинув він код і марку, яку я хочу. Серйозно? Блін. Реально? У мене немає ніяких повідомлень. Ну, ти мені писав Назар Куртяк? Ти ж приєднався був до мене, друзі, в ФБ. Ні, це не лист, це завдання таке було. Ну так. Ну я кажу, що типу так.
Так, до речі, я не бачу твого повідомлення. Реально не бачу. Та ти мені долучився, в мене ФБ. Так, перший лист це тут. Біологію, та. Це пакет, друже. Thank you. Holy. I can't believe he got it. What's that? Що таке? My fiance's ring. Фінанси ринк? Lost. Lost. I lost her. She was wearing it when the power А, коротше, цей чувак, Survivors, взяв і втратив свою жінку. That's terrible. І йому повернули knowing that thing was wearing it. Повернули це The ring I кольцо. gave her. Що твориться? Чого світло мені фігачить на нього? Я не It was an поняв. obscenity. But I couldn't До do речі, мені в anything цьому about році it. 16 I couldn't років, бо face нічого her. собі. Not like that. Ти вже чуть не козак. Можеш, я така, ще He 2 роки brought us і some можна tracker в down армії and йти. get it for me. Я жартую, чесно He кажучи. came through. Dinesh would have been my best man. He's my best friend. That sounds like it. Hopefully you can start to put this past you. Oh no. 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 Що таке, друже? What? There's a note in here. It's from Dinesh's sister. She says, Dinesh was out too long. He was already turning when he came back. They had to Божечки. kill him. But they found the ring clutched in his hand. I don't know what to say. Сумну звістку чувака прийняв. Ай, звістка. Який козак, я росіянин. Друже, ми вияснили твоє аналогічне дерево, і ти сказав, що твій дідусь був українцем, який по не своїй волі взяв і там опинився. Так що ти корінний козак, хоча цього не розумію. 3 дні тому написав, глянь добре. Нема, друже, я дивився. Що би не було, я тепер дивився на ФБ, але там нічого немає. Нічого немає, друже. Дуже цікаво. Тому так. Так, другу листівку даємо. Для тебе пакет. Bears, come quick! The storks arrived! The storks arrived! That's not a stork, honey. That's the carrier. Nonsense! I know a stork when I see one, and it's brought our beautiful baby, our gorgeous son. Добрий день. That's right, honey. He's beautiful. Look, he's yawning. I bet he's tired from his journey. You should put him to bed. Oh, Добрий and день. I want to rock him and hug him and Що? squeeze him and oh, look, Ferris, look at those little apple cheeks. I could just Ми eat 'em up. принесли їм дитину, чи що? That's right, Mummy could just eat up her little boy. Num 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 num. Sweetheart? Oh. But you're right. I'll put him to bed. Йома. Still there, buddy? Just tell me I didn't just deliver a baby. No. Don't worry, it's just a doll. Oh, Ferris! His eyes! He has your eyes! I told you he would, honey. What's going on? Що відбувається, я Look, переникаю. buddy, my wife recently lost our real son in childbirth. She hasn't been the same since. Ай, коротше, я так розумію, що Thank you. дружина втратила It hasn't дитину quite sunk in yet, so і якусь посилку, someone щоб recommended заміняти getting a doll дитину. for her to care for. That seems crazy, but we hope it might help her heal. Там, до речі, мої батьки чебуреки жарять. О, чебуречки. He even has the cutest poops. Файно, файно. How sweet. То ти ж сам розказував, Look, we Ярослав, just need some privacy, про те, so, що please, твоя keep this бабуся, under це корінна була росіянка, I can't take this. А Anyway, it'd be a це violation of my carrier's oath if I твій said. дідусь з I know, українець but був. look, she needs a doll to feel better, and I need this, so just take it. Take it. Understood. Thank you. І дали за те, що я вдалося, я не знаю, що це таке, So або... you're Driscoll's new golden boy. And you are? А ти хто Someone такий? who's had his Дар. eye on you. I get that a lot. Smart ass. You're not much to look at. Now, let me guess. You're Derek. Вона мою маму In зрадила? the flesh, Що? loser. Carriers used to be heroes.
А чо так? That insignia Що таке? used to mean something. Sounds to me like your behavior wasn't all that heroic when you were a carrier. Так, Дерек, ти що ти Fine, хочеш? I made some mistakes, but I believed in what we did. Not like you, fucking pilgrim. I know what you're after. You're just trying to get some information and then bail. Maybe that's how it started, but that's not how it is now. Bullshit. I'm gonna show them what being a real carrier is all about. Teach everyone a lesson. And you're cocky. You'll slip up. And I'll be there when you do, pilgrim. Цей, коротше, Дерек мені не дуже подобається, чесно кажучи. Він це показує якогось, фраєра, так? Фраєра показує, реально. Щось хоче доказати. Ну, ми, звичайно ж, будемо йому показувати те, що він не правий. А чо так? Кажи, Ярослав, чо мою маму зрадили? Що таке? Ну, а на рахунок Юрій повідомлення ФБ, на жаль, я його не бачу. Я тобі як написав був, так і все пропало. Тобто так і не лишилося непрочитним повідомлення. Тож таке, бачиш, якась така нев'язка вийшла. До речі, ти, Юрій, я така, в тебе на аватарці сталкер, так? Тобто... Сталкер, тобто... Чоловік в противогазі. Можна сказати, картинка в противогазі. Так, назад до нашого хлопця цього. Можливо, у нас буде ще квест. Вже 7-й квест, 8-й, 9-й, 10-й. Лишилося 3 і буде, певно, що розв'язка цієї всієї історії. Так, мені треба, щоб був якийсь вітряк. О, повітря якесь було. Добре, погнали ми сюди, щоб ми трошки піднялися, відновили свою стаміну. Ну, чувак. Ну, нащо треба було на мене це братися? Досі глянь. Це тільки. Я тепер дивився, реально. Я тепер дивився. Так. Так, це не буду брати, це фігня повна. А, ромашки я заберу. Добре, ще один цей медок і погнали далі. Так, не знаю, може вистачить і нашої стаміни. Зараз я передивлюсь. Деколи такий буває звук, коли ти літаєш, так би ти вдаряєшся в якийсь цей. Вдаряєшся в якусь. Як то можна сказати, в якийсь листок чи щось типу того. Блін, якщо б висіло, то б в мене було б повідомлення саме в цьому, в ФБ, що ти мені щось написав. Зараз подивлюся ще раз, ну, реально, я не бачу. Так, фрізер, ні, напиши Friday, як повідомлення в п'ятницю написав, так і висить. Чесно кажучи, сюди ще раз переходжу на свою сторінку. А, я поняв. Ти мені... Де? Та ти просто... От щось не зробив. Ти мені в історії написав, це я зрозумів. Так. Номер кузова, дивись, цікавить основному каяба, але обов'язково, щоб було СКЛГ? На краняк Більштайн B4, бо каяби хороші відгуки в інтернеті і про Більштайн непогані, але каяби трохи жорсткіше. Ну так, там більше газові такі йдуть, не жорсткіші. Chevrolet Cruze 1.8 бензин. Моделі Радісан, дякую. Бачу. Я тепер зрозумів, як ти мені написав. Але мені цього повідомлення чомусь не викидало в стрічку. Я з тебе зрозумів, друже. Ну вибач, бачиш, я цей момент прогавив.
XLG, точніше. Я зрозумів. You're back? Каже, я не побачив What the цього hell повідомлення. happened? Що відбувалося? Infected? No, met Derek. Derek. Cheerful fellow. Not resentful at all. So you talked. Do you think he's behind Mike's death and the other disappearances? Ти думаєш, що він причетний до того, що Майк зник? And he knows enough to understand what would happen if the guild were destroyed. That makes him very dangerous. Робить його дуже неприятно. Де він є? Я не знаю. Я не йшов з ним. There's more reasons to be careful then. Треба бути обачніший. Добре, Carriers 8 зробили. Якісь делівері для мене? But remember, you have more than Derek to worry about out there. Don't worry, Professor. Postmen have been delivering in adverse conditions for thousands of years. Коротше, я так і зрозумів, що ми з Дереком будемо потім трошки в поганих стосунках. The roads better not be bustling with the Секунду, infected, трошки. especially the types we're Трішки seeing now. закріплю цей мікрофон, бо він мене харить. Frankly terrifying new creatures. Yeah, I've seen plenty. God help us. I wouldn't hold your breath for that. Так, я закріпив краще мікрофон, тож погнали. Ближче до мене. Так, добре, є нові делівері, і нам треба йти туди 400 метрів. Добре, погнали. Які ми звідки зараз маємо? Я не знаю. Назар, удачі, маю ще справи. Дякую за те, що прийшов на трансляцію. Звичайно ж, удачі тобі. Хай щастить. Назар, ти пропустив мої повідомлення. Ні, я це прочитав. Як ти спитаєш, це дуже просто. Мама їй позвонила, спитала, як моя бабуся. Вона каже, що добре, далі понеслося. Я це прочитав, друже. Прочитав. Все. Дякую ще раз, що ти був, Юрій. Удачі тобі. Хай щастить. У разі чого, якщо так, якщо звертайся, можливо, кажу, що я тобі допоможу з запчастинами в майбутньому. Уже точно, бо я вже бачив твій вінкомбат. Так, треба тако зробити, трошки відпочити. 140 метрів сюди і 170 туди. Окей. Скоро почнеться і вже і вечір. Ми на вечір, певно, що будемо брати і йти робити з Баба 9. Бо там треба вечором йти туди. Нічний чувак має бути. Більш цікаві квести, ніж цей Carriers. Розношу. Добре, зараз будуть відкривати віконечко і казати, що я щось приніс. Алло, відкривай, open the door. Та тобі листа. Thank you. Wait a moment, won't you please? Is someone at the door, Giselle? No, Хтось? Mother. I Хто? was just locking it. Хтось коло Thank you двері? for the letter. Дякую за лист. It's from my love, Keld. Це від He моєї lives on the other любові. side of the city. Він з іншого місця But my Сіті. parents forbid it. Нашого міста, але ми разом. Yeah. Seems like a local fashion these days. But I'm not sure what I can do for you. For one, you can just listen. I have no one else to talk to. Я не маю з ким Окей. поговорити. Що таке? And you can have this letter delivered. Можеш цей лист If he додати could йому? afford to leave his family, we would be together. But he can't. So I'll go to him. The letter says where he should meet me. Okay. I'll take this back to the guild. Розказує це, що ми маємо доставити листа, звичайно ж, до її хлопця, так? І що він має її зустріти в відповідному місці. Ну, типу, стандартна тема. Добре. Але тепер сюди. Так, тут нічого немає. Окей, і тут друга доставочка. Коротше, це було тоді, коли Російська Федерація почала так звану спецоперацію, а насправді війну. Thanks. Я поняв. About time. Been quiet around here lately. Oh, Я понял. honey, I could have gotten that. Stop that, Tanya. Don't you treat me like I'm useless too. I didn't mean that. I Just remember, I only lost a leg. Я I втратив didn't ногу. become one of those things. No. No. But,
Від кого лист? Well, who's the letter from? HQ. And I can tell you what it says before I open it. Yep. I've been booted. No longer fit for duty. No, oh, honey. Oh, shut up. I don't need your pity. What I need is something to fucking do. Right now, I'm just a lame horse waiting to be shot. Well, maybe just give it some time, honey. There's plenty someone in your condition can... What did I just say? None of your fucking pity. I may have lost my leg, but I can still chase you down. I still got 2 hands to slap you with. So shut your fucking mouth. Коротше, якийсь неадекват, він втратив ногу і певно, що хотів зробити, як то кажеться, хотів взяти, як то кажеться, протез, я так розумію, але йому відмовили в цьому. І він, типа, трошечки хариться, та? Ой, курва ляга. Я маю з цього місця, чорту матір, вона мама звела моїй бабусі, окей. Добре. Я сказав, що все нормально, та? Так і треба нам, та? Така ця призубовані телеком було вони. Ну, нічого поробиш. Нічого страшного. Там і таких багато. Якщо це правда. Я забігаю наперед. Нас питала бабуся, чи вона, бабуля, в жовтих водах? А, у жовтих водах? Реально, це ж Україна, жовті води. Так, і ми вже біля тут гільдії. Є. Hey, hotshot. How deliveries go? Як The деліверізі? usual. I was given a letter. Маю I'll листа. make sure that's processed. Thanks, Professor. Bloody hell, you're just scrambling up the ladder here. A few more rungs and you're gonna get promoted again. Привіт всім. Привіт, Гендель. Класний у тебе комп. Теж хочу комп такий. Ай, друже. Реально. Always good to see you, hotshot. You'll Скільки. have to come back when I have some deliveries. А, добрий день. Що, немає вже делівері? Ну, друже, цей комп реально це він коштував дорого. Дорого коштує цей комп. Так, лишилось ще 2 паркур поінта і ми повністю проапгрейдимося. Ну, але, друже, кажу, це було капець як. Тяжко і дуже дорого. Рахуй, 60 тисяч я потратив на цей комп. Ну, і це було до війни ще, коли ще ціна була трошки менша. Бабця виявляється даруй... До Пітера? Вірю, що дорого, але якщо ноут брати, то ще дорожче. Ну, нюанс в ноуті тому, що ти його можеш просто носити з собою, а комп ти не понесеш, звичайно ж. Якраз почалася ніч і ми будемо йти до Зебаба 9. Туди вбивати якихось різних монстриків. Ми погнали, кілометри до неї треба піти, і треба зараз десь перепочити, бо я як не хочу я брати і ставати саме десь знизу. На території там, де є ці кусайли. Переїхав у Санкт-Петербург, типу, нічого собі. Жовтих вод до Санкт-Петербурга. Маєш тобі. Жесть.
Би теж, якщо в мене таке би було, би теж це бажав би трошечки зрадою. Ну так, до речі, зараз ціни, можливо, також виросли, звичайно, вже з цими всіми спецопераціями і так далі. Знову там можна лежати, грати і, ну, і носити де завгодно. Ну так, кажу, нюанс в ноуті якраз є і в цьому. Тому є, що можна його носити, де заманеться, і, звичайно ж, брати собі в ліжку, наприклад, дивитися той самий серіальчик. А тут треба монітор брати, трошечки, чи то направляти на то місце, там, де ти будеш дивитися. А якийсь гарний шлях у нас є. Ще один маємо політний вихор і будемо там. Ну, до речі, в мене... Так, в мене є також і ноутбук моєї дівчини. Тобто, вона, звичайно, вже не мала грошей, щоб купити собі комп'ютер. І вона взяла для роботи, в загальному, для цього... Для університету вона взяла собі ноут. Ну і також задоволення ним. Також він трошки поламався, і я його здавав у ремонт був. Але зробили, і вона також задоволена. Опана. Ти ж... Подивись. Подивись на нього. Фух, встиг. Рарного ще взяв, зашибісь. То, що треба. До речі, мені треба рарних брати і збирати для того, щоб, блін, проапгрейдитися. Я подумав, бабуля, ти з глузду з'їхала під... Я не знаю, ну, бачиш, це її була така думка, що їй там буде краще. Ну, не знаю, як краще буде, ну. Це таке, тут же нічого не зробиш. Тут же нічого не зробиш. Ну так. Я от не знаю, чому мені той чувак реально позначається як червоним, так якби якийсь бандюк. Реально, оцей чувак, як бандюк мені бере. Yes, a very rare creature has appeared. Дуже рарне creatures. Дуже рарний монстр появився, і мені треба взяти його забити. І... Not just where, but when. It is a nocturnal creature. It will be at the peak of its power and speed. So take great care. I will. Thanks. Мені треба дуже взяти і приготуватися. Ну, я буду зараз старатися це робити. З Баба 9, 5-й рівень, до речі, цього квесту. І давайте ми трошки підготуємося до цього. Візьмемо крафтинг. Скрафтимо, наприклад, трошечки стрілів. Так, наприклад, щоб в мене було хоча б 100 або щось типу того. Скрафтимо трохи, як кажеться, найфів. Щоб ми могли throwing knife, можна кидати цими самими ножиками. Я не знаю, що буде далі. Який не буде там чувак і звичайно же, що можна було використовувати. Добренько, думаю, 50-ки стане, вистачить. Добре, це є, і все інше у нас є також речі. Інвентари, дивимося, що у нас є. Звичайно ж, throwing knife, добре. Декой, окей, щоб когось брати і відсторонювати від цих самих речей. І ми погнали 400 метрів до нашого пригарного чувачка. А, він на цій території, тому так і є. Тому 5-й рівень. Я зрозумів вас. Я думав, вона добра. Дарунки нам з Валерою дарувала, а тут на тобі. Фу, таке бабуль. Ну, все ж таки, що поробиш? Що поробиш? Бачиш. Є, ну, якщо є таке, ну то тут нічим вже не поможеш. Ну і так багато людей, наприклад, те ж саме нас в Україні, і те ж саме було і та ОПЗЖ, і політична партія за життя, які
звичайно ж, були проросійські, і зараз ми їх повністю заборонили. Реально вони фігню роблять. Здаються, блін, як то кажеться, державну зраду роблять. Що таким бути? Не будьте таким. Не будьте таким. Так, 100 метрів ще до цього класного чувачка. Ай. Так, і він десь тут. А, там знизу. Я зрозумів. Ну, стандартне місце для того, щоб взяти. О, ти кур... Опана. Їх тут щось багатенько. Давайте ми спочатку візьмемо і заб'ємо цих, хто стріляє. Візьмемо лука. Можливо, треба 2-4 рази стрельнути, щоб їх перебити, але все рівно. Нам треба це зробити. Іди сюди, чувак. Так, убив. Убив, але хто тут такий сильний? Хто тут такий? А, мені здається, що все ж таки той чувак. Хоча... хз. Дивись. Хоча там бігає один. Трошки постріляємо зараз в цих маленьких, оскільки... вони трошечки... харять мене. А, я бачу вже його. Оцей. Оцей чувак. Він червоний йде. Тому він має, певно, що бути основним. І він, я бачу, тільки тут бігає. Здорово. Так, саме його треба було вальнути. Зараз треба буде його забрати. Окей. Там ще є чувак якийсь. Блін, дощ почався, ніц не бачу. Погнали. Повітряна тривога, добрий день. Повітряна тривога, повітряна тривога, повітряна тривога. Добре, господи, я не думав, що вона зрадиться. Ну, що поробиш? Бач, є таке. ОПСЖ повернулася, на жаль, ті ж козли, тільки під нову назву. Ну так. Вони козли, вони барани. Ну, все ж таки. Чш-чш. Секунду. Тут десь грека є. А, бачу. Так, є, вальнуло. І там ще якийсь чувак, який стріляє. От чому заключалася складність цього квесту? То, що тут було багато тих, хто бере і стріляє. Певно, що в цьому і заключалося. Це складність, що тут дуже багато тих, хто стріляє. Ну, але ми вже всіх перебили, і нам вже не складно взяти і забрати просто це все. Бачите, оцей чувак був сильний. Також у нас є можливість позабирати все, що є в цих, що стріляє. Звичайно, вони також дають укновні і рари. Думаю, їх вистачить. Вистачить на зараз. Все, ми вбили. Це було легко. Доволі легко. Як на мене. Я думаю, що буде це складніше, та ні. Вийшло набагато легше, ніж я думав. Добре, погнали вже до баби назад. Ой-ой. Дай. Піднімайся до гори, блін. Я не хочу вибирати її зараз, щоб була якась тривога, щоб в мене ті самі чувачки брали і бігли. Ні. Треба буде якось затестити це, щоб, наприклад, в мене була ця тривога і ми дійшли до якоїсь там для 4-ї, щось типу того.
Так, почекаємо, 130 метрів вже долетіти, тут мало що. І, звичайно, вже треба, можливо, дочекатися, коли буде КРС 9. Листоноша 9. Будемо бачити. Будемо бачити, що зараз є. Якщо ні, то підемо до стандартного квесту. А, до речі, тут можна ще зебаба. Можна тут взяти і ті збройки зробити. Давайте ми ще візьмемо тут збройки свої. Ну, що будемо брати і шукати збройки якісь. А тут ми можемо зразу взяти ті, що в мене є стандартні, і проапгрейдити їх. Так? Так, звичайно же. Екстракт. Саме оці збройки. Це їх можна брати, годину грати і повністю їх, як то кажеться, пошкодити. Але вони 200 скільки мають. Просто дуже багато демеджу вони самі наносять. Тож, давайте ще проапгрейдимо їх, щоб ми мали хороший став. Хороший став просто. Так, беремо ці саму збройку. Та її проапгрейдимо. Давайте робимо один на вогонь. Так. Full damage на вогонь. Майже 300 маємо демеджу, окей. Далі. Тут зробимо, наприклад, на Poison. На яд. Так, є. І тепер можемо тут зробити, наприклад, давайте на електрику. На електрику зробимо, щоб повністю була електрика, електриком фігачити. І робимо, звичайно, вже цей щоб демедж, у нас був ще кращий демедж в загальному. І ще одна збройка у нас лишилася. Зробимо так, на Frozen Ice. І, звичайно ж, стандартно. Добре, зробилося, у нас є тепер багато класних зброї, ми можемо їх використовувати в майбутньому. Так, Забаба 9, вертаємо тобі. Я така. Excellent. I'll be able to make skin vessels capable of holding powerful agents that can be used against the infected. Нам може зробити такий став, щоб був кращий до цього. Ну і, звичайно, вже то потрібно щось. Your most dangerous prey yet. The creature I've been telling you about? It's been located. And it has Закрите something you все? need. Indeed. Its hair possesses qualities most rare. Miraculous even. But that's besides the point now. Remember the GRE island? The one where you trapped the virals for me? It's there. Lurking at night. And Aiden, you can't kill it. Wait, can't or shouldn't? Я не Evil. можу. Listen to me. There is no fair fight with that creature. It will tear you apart. Your only chance is to lure it into the trap and box it in before it can lay a claw on you. If that happens... Don't worry. I can handle this thing. Я маю його взяти і зловити? Цікаво. Цікаво. Я маю тут його зловити. Traps Black... Ага, нічого собі. Дуже цікавий квест. Зараз будемо дивитися, що це ми можемо зробити. Я маю його зловити, цього монстра. Я його вбити не можу, я можу тільки його зловити. Цікаво? Подивитися, що це за чувак. І, звичайно, вже з чим його їсти. Так, полетіли до нього поближче. І ми будемо його ловити на GRE Island, там де ми ловили тих же самих хлопців інфікованих. І це 10-й, це саме останній Забаба 10. Ну, як на мене. Це буде останній квест зв'язаний з Забаба. Я тут перепочити. Полетіти далі. Можливо, ще раз треба буде десь зупинятися. Буде видко. Так, але ми полетіли. Можливо, нам вистачить стаміни, щоб долетіти. Буду надіятися на те, якщо ні, то я зупинюся десь інше.
Так, ми його брали і тут їх, як то кажеться, заманювали в трап. Тепер це там. Прості чуваки. А тут же прості чуваки. Добре, нам треба туди побігти. Дальше. О, я поняв, хто це такий. Ви бачили його? Я теж вже побачив. Я його побачив, чувачки. Не бачите його? Я теж бачу. Це Кусакін. Мені треба було його зловити. Але мені це було доволі легко, як на мене, чесно кажучи. Реально його було дуже легко зловити. Як на мене, це було дуже легко. Просто його застопали. Відповідний час, поки він там був, та не тиснули кнопку. Привіт, хлопці, як справа? Привіт, медик, доброго вечора, на перегляду. Радий бачити тебе на трансляції. Я трошки сьогодні, як то кажеться, більш говіркий. Все добре, до речі, у нас зараз, почалася повітряна тривога, вже третя на сьогодні. І якщо ви, звичайно, вже зараз не перебуваєте в укриттях, то ж прийдіть в укриття. А так, справи добре, звичайно ж, свята, але дуже багато замовлень було по роботі, я сьогодні працював. Але й трошки сашканув, швидше пішов додому. А в тебе як справи? Як ти почуваєшся? Як в тебе справи? Тож в мене все добре. Сьогодні я зробив майже всі квести по листоношу, там лишилося Zicarius 9, яке поки що недоступне, не знаю чому. І я вже виконую завдання Зебаба 9 та Зебаба 10. Тобто, перше треба було вбити інфікованого, такого якогось чувачка дуже сильного. Ми його дуже швидко вбили. Реально, це було. Одна складність була в тому, що там було дуже багато чувачків. І другий квест тут був, просто треба було зловити Волверіна. Тобто, Кусакіна цього. А де твій чувак? Aiden, I'm sorry I asked that of you. I was worried sick, but thank you. I'll be able to help so many people once supply brings me the samples. Speaking of which, how's Harlan's father? Any news? As a matter of fact, yes. The parasites have been completely eliminated. That's great to hear. Тобто через те, що ми взяли і доставили інгредієнти, там якийсь чувак взяв і виздоровів. Супер. Нормально, людей мало сьогодні було позакласно на вулиці, тепліше, ніж на роботі. What can I do for you? Таке, друже. Not for me, for Corvus. He is waiting out in the garden to speak to you. Corvus? Що таке? Wondered where Mr. Tall, Dark and Surly was lurking.
Yes, well, out in the garden. Please, see him. I have a rather complicated potion to formulate right now. If you say so. Мені здається, що на мене буде засідка, коротше. На мене буде засідка. Нормально людей було мало сьогодні, класна погода. Ну, класна погода так. Треба сюди піти, я поняв. А ти яким працюєш от бетик зараз? Сталки 2 купив, ще не купив. Ще не придбав. What's this all about, Corvus? You're What taке? friendly all of a sudden. I'm in a good mood. It's time to celebrate. What are we celebrating exactly? Що ми відмічаємо, I друже? will tell you if you will drink with me. Я тобі скажу, я не хочу з ним, до речі. Fine, be that way, but I'm not in a drinking mood. Але я не You буду shame пити. me by refusing to drink with me. But Гроза, you та в shame нас me all the time, do you not, Pilgrim? Well, what? Okay, what's this celebration all about? Що таке, Your друже? hunts are finished. You will leave and never come back. To that we drink. Це ми п'ємо, що ти більше не будеш, буде цейво? Ні. I don't think that's a good idea. Це не дуже хороша ідея. Such insolence. Я не хочу з ним пити, Okay, реально. Corvus, you've clearly got something on your mind. What's this celebration really all about? You have been a thorn in my side since you first came here. You are coming between me and the Baba. She grows willful. You Що таке? threaten all we have. Suggest another drink. I don't know what your problem is, Corvus, but let's drink and forget about it. Yes, drink, but perhaps not forget. And now, Так. your surprise. Ну, я пошукаю. Oh, goody. You will not just be leaving this place, Ти не тільки покинеш те but місце, this world. але цей світ. I will send you to your grave. Oh, finally, a direct threat. It's about time, Corvus. Dog. You think you're a great hunter. Думаєш, ти eliminating нормальний, powerful beasts. як така, Powerful, ця, yes, but mindless. How, I хороший wonder, would you мисливець. fare against one such as me? Ти краще за мене? Sounds like you're calling me out. Oh, I am, Бач, dog. мене викликає мене на I will дуель. have your head. Walk away. You know, I'm tired of your shit. I don't want to get caught between you and the Baba. Yeah, I'm out of here. Tell the Baba I said goodbye. You think I would really let you leave? Fool! Буде знов битися. Він хотів мене напоїти, і потім, щоб я з ним бився. Реально. Ну так. Ну все, я вже отверзів. Бо я мало випив. Він хотів мене напоїти оцим і щоб я цей. Звичайно вже. Щоб я їм не мішав. Ну, чуваче, це твоя проблема. Ніфіга собі, а цього я не очікував. Реально, блін, він трохи дурак. Трохи дурак. Типа, толку з того, що він зі мною вбився, я не знаю. Чомусь не можна написати від Дискорді? Не можу сказати. Ти живий? Corvus just tried to kill me. Why? Корис хотів мене вбити. I did not control Corvus. Я не контролював Корваса. I was his prisoner. Я його в'язень був? The robbery I mentioned,
He staged it so that I would be obliged Не to можу тобі him, сказати. offer him money Він тебе to заблокував, protect та me. де? He quickly began demanding more and more payment and threatening me if I tried to leave or have him arrested. I couldn't leave. Too many of my customers depend on me. And he had to stay to ensure I Ні-ні, я wouldn't тебе turn не him in. заблокував. Yeah, bound till death. Денні That's what he meant. приєднався до вечірки в What does Діскорді. any of this have Привіт, to do with me? Денні. The hunts made Я не me заблокував realize тебе, that ти you що? could face Corvus and survive. Зараз можеш тобі написати, You ведмедик. set Зараз тобі напишу, ведмедик, в Діскорді. Відкрию Діскорд, на компі відкрию. Зараз Діскорд. Діскорд. Ну, але ми спасли, так би, ми спасли зараз бабу від цього Корвуса, бо він її тримав в, так би, заложниках, чи типу того. Так, де ти є? Де ти є, ведмедик? Не пропускати стріми, суперчат. Ведмедик. Що це таке? Писати повідомлення. Привіт. Привіт, ану. Написав привіт. Ведмедик, з цієї історії обмін приватним повідомленням з ведмедик. Я тобі написав зараз. Тепер розблокував. Чому? Ти так би відійшла від компа. Я відміт. Відміт і я знаю. Я тобі написав. О, ти вже мені пишеш. Привіт, бачиш? Коли ти попок будеш грати? Я поки що не знаю за рахунок попка там. Поки що стрілялки не дуже так хочу грати. Так, це є, все, погнали далі. up. I couldn't think of anything else to do. I knew you would prevail. You saved me. Ти спас мене. I'm indebted to you. You owe me nothing. Perhaps. But please take this. May it serve you well. Можливо, це тобі краще буде тобі I служити. know you think I am a charlatan. Думаєш, But я as a шарлатан? pharmacist in the military, my Фармацист? remedies are real. I just Віс- prove а, them in a bit of військовий mysticism цей, because they always appeal to my медик. customers. White lab coats are hardly a comfort to people these days. Yeah, that's true. So thank you. Come back again. I'll keep the shop stocked with whatever you need. Okay then. I'll see See you you soon, soon, баба. See you soon, баба. Тобто вона, звичайно ж, відкрила для мене, як то кажеться, цей магазин, і я можу йти сюди і купляти всякі різні речі. Бачите, типу. Щоб є. А The Monster що? Чекай, ми відкупимо. Не знаю, що це за The Monster Square. Не знаю, що це таке. Чекай, це хто? Я в тому взагалі не цей. Я не знаю, що це таке. Ага. Хто? Ага. Нічого собі. Ну, це прикольна професія. Ну. Ясненько. Окей. If you... Якщо в мене були такі проблеми, я буду вже знати, до кого буду звертатися. Та. Класно її звати. Баба. Та. Класно, ну, що поробиш? Так є, так зроблено по сюжеті з баба. Я що тут зроблю? З баба 9, з баба 10, це все було і вона є. Так, добре, все тоді. Пішли геть з цього квесту. До речі, ми ж зробили всі квести, які були побічні. У мене лишилося з Carriers 8 і 9, поки що їх немає, можливо, перепрошую, вони з'являться, коли буде щось далі. А ми маємо один єдиний квест, це є сайд-квест. Не сайд-квест, story quest The Lost Light. І зв'язаний з УФ світлом. І лишився ще один сайд-квест
пов'язаний саме з королями. Тобто маємо ще одного короля знайти, якусь карточку короля, чи типу того. Але це таке. А тьолка є? Ні, тьолки немає. До речі, Олександр, ти пропустив The Book Story. Там, де, звичайно же... Ах ти ж скотиняка. Ударив мене. Ти пропустив історію, там, де, я то каюся, в нас були... Типу, як на нас? Ейдена були дорослі ігри. Це треба буде придивлятися минулу трансляцію, щось за годинку. Годинка там була, щось типу того трансляції, і там було таке. Ну, типу, там взагалі нічого не було, то я трошки був розчарований в тому, що тут не показали. Хоча тут є і багато контенту 18+, але того не показали. Коли будеш грати у Among Us, друже, я Among Us грав щось раз чи два, ти думаєш, я буду його грати так сильно аж. Among Us тепер не дуже популярний. Не дуже популярний Among Us. Сприт шашки? Сприт шашки? Ні, шашки, от шашки то що не буде. Та, певно, що там не було щось такого. Hey! Is anyone there? Алло? Божечки! Привіт! Здоров, друже! Ти що себе дав вдарити, чувак? Не поняв. Я не поняв. Що за приколи? Я не поняв, що за прикольчики? Що за приколи? Кофія, ти напав. Так. Стрім шашки. Бачу, що чую, перейшов на українську. Здається, вербна неділя прийшла до нього на ура. Ну так, я йому сказав, що давай, друже, будеш розмовляти українською мовою. І він прийшов на повністю українську. Сприт шашки, шашки на... Ні. Там такого не було. Хлопе, я все розумію. Все розумію, та ти трохи... Трошечки тут... Пеу! Ні, такого не було. На жаль, не було ніякої... Вона не роздягалася, ні. Але для того, ну, для класності гри це було б плюс. Так, б'ємо цих пацанчиків маленьких. Вони мені трошки мішають. І вже тоді, коли тільки один цей чувак залишиться, будемо його вбивати. Так, хтось за мене стріляє. А я бачу. Так, зараз. Тобі було тоді байдуже. Ні, то як? Божечки. Да? Ні, хрена собі. Так, пацанчики, я все розумію. А ході сюди по одному. Реально 200 матч його убив. Давай зіграємо спіч... Ні. Дайте, пацанчики.
Хлопаки, ви що? Ще є? А, є. Що? Ти ж секти, какая ж разница? Ти що? Тобто щось попутав, чувак? Я йому один стрім дозволив поговорити російською мовою, і в той момент ти прийшов. Так, треба було бити цих інфікованих і погнали далі. Так, погнали сюди. Заходимо. Good job, man. You showed him. Ти спас його. Goddamn superhero. Ти супергерой! Доброго вечора, Макс Фелікс. Добро. Привіт, радий бачити на трансляції. Привіт. Attacked us right as we got here. Як тебе справи, друже? Як ти? We barely escaped and huddled up here. Finally Той went чувак, quiet not той long чувак ago. за вами брався We і thought that thing had wandered off. Next thing we hear is you banging за on вами the гнався, barricade. та, ну, блін. Але він був не дуже такий і тяжкий. You guys seen him? Жесть. Up top. Come on. Let's get you to a doctor. Так, давайте його до лікаря підемо. Так, ну що, ми маємо що, з ким поговорити? 6 метрів вверх. Окей, погнали. Візьмемо коінти. Візьмемо коінти і погнали уверх. По квесту. Так, You're друже. Demon, right? Де ми? Aiden. Я Ейден. Not bad. Непогано. Not bad. Aiden. Nice to meet you. Приємно познайомитися. Мені не дуже так приємно. Нормально все, а ти як? Like a peacekeeper to me. So who are you? Хто ти такий? Я Пілігрим. Пілігрим, нормально все. Ти як? Теж добре, свята, звичайно ж, гостів було купа. Сьогодні трошки менше було. Все ж таки. Я сьогодні був ще і на роботі. Люди дуже багато захотіли. Хочуть запчастин до авто. Ну і що поробиш? Ask about the lamp. Спитаємося за Juan told me лампи. to check up on you and the lamps. Ah, the lamps. Piece of cake, he says. No Вишенька such на luck. торті. We found a few, but it wasn't what you would call a bountiful harvest. And it came at great cost. The corporal killed by the beast outside has a brother in the unit. He will be devastated. He is at present with a squad down south on the lower dam promenade. They have not reported in. That doesn't sound good. We need to find him. The Маємо boys mounted us to знайти Arthur in the його. dark zone just last week. Now is The son. boy If mother. our other son were to perish, Мама хлопця. it would be too much for any mother to bear. I'll try to find him. Okay. The boy's name is Sebastian. Себастьяна треба Islands are знайти. a dangerous area. Worse since the renegades overran them. Ренегати там. Ну та я так розумію, ми будемо брати і вбивати там ренегатів, бо вони його захоплять. Типу то. Можна вище піднятися? Ні, на жаль, не можна. На жаль, не можна. Але дивись, якщо ще на рахунок Ярослава, бачите, тільки почалася тривога, він зразу вже пішов. Thanks for what you did out there, man. Зразу вже Saved пішов. our asses. Спас наші есес. Не така ця. Їхні дупи спас. Того монстрика. Ну що, ми пігнали сюди, на цю територію, по вже сторі квесту. Бо ні. Заодно візьмемо це. Що, немає? А, то вже цей, вже... Вже день. Чою, хлопці? Не цей во, не кричіть, все нормально. Hey, how you doing
Леван, як в тебе справа? Quite a helpless bunch, it seems. Все добре. What did you expect? They What were did you ordinary call? people before the fall. Craftsmen, teachers, gardeners, not fighters. Погнали, будемо далі проходити. Я не знаю, я всі сайт-квести я роблю, але не дуже продвигався саме, продвинувся по цьому, по сторі-квесту. Зараз ми вже трошечки більше вже будемо продвигатися по цьому. Кажу, продвигатися, тьфу, бляха-муха. Проходити. Shit. What's going on? Renegades. More of them. Again? That's crazy. It has to be part of something the Butcher and Waltz are brewing. But why now? Він теж перше цих треба вальнути. На тобі, друже. На тобі, друже. Просунувся, а не продвинувся. Ну так. Так, я кажу, я сам себе виправляв. Бабаєс. Танчики Battle City. Коли буду грати? Буду грати танчики в майбутньому. Found your men. Some of them, at least. Я знайшов твого They're хлопця. dead. You sure? How many? 2 bodies. Both Два тіла. quite dead. Двоє померли. 5 men. There are Тоді було 5. There's А де still інші? hope. Де інші 3? Я буду знайду їх. Привіт! Привіт, друже. О, капслок, ста. Капслок не треба нам тут. Капслока не треба. Тож ми погнали шукати їх, і я так розумію, тут буде інгібітори. Воно пішло до сраки. Ти похиляємося? Горе, ясно. Так, окей. Але ми віддаляємося від нього. Ні. А де тут інгібітори? 30. 29, 28, 25. 20, 17. Не поняв. Це було єдине місце, де можна було інгібітори заховати. Версія ремейк? Нічого собі. Так, тепер погнали до гори. По квесту. Я думаю, я тут вилізу. Є. Привіт, доброго вечора, рано перегляд, радий бачити на трансляції. Як в тебе справи, Анонімус? Як ти, друже? Так, погнали сюди. They were totally berserk. It's crazy, I know. Something must have happened to them. They used to be regular soldiers, at least Що most of them. сталося з ними? But now they're more like living virals. They're mad. They kill everyone in their path. Like mad? What do you mean? They say Williams treats them like animals, and they go wild. Well, the butcher is crazy, like they say. Crazy and unpredictable. А, я не зрозумів, а де вони є? Де пішло? Де пішло? Слід пропав. На версія. Ясненько, тож нам нагору треба. Погнали. Я чую бандюків вже. Я вже їх чую. Я чув, що от надули і...
І виходять з Рашки та Білорусі? Так. Вірно. Вот виходять з Білорусі і з Рашки. Так, це вірно. Ще одне тіло знайшли. Ще одного човка знайшли. Але вони. Ну... Over here! Тут, допоможи нам! Я знайшов їх! Двох знайшов. Бо один тут. Ой, я гранату кинув. Курва ляга. А чо гранату? Ой. Ано помре. Помре, падлюка. Ні, вони нас надули. А. Чув, як от надуло, що виходять з Рашки. А, що нас надули. Добре, прочитав. Варгем не дує. Гра залишається, так, гра залишається. Ну там падай, блядь, та падай! Hey, you guys all right? Вам все нормально? Sebastian, not so much. Себастьян не дуже. Help Sebastian. How is he? Pretty bad. Oh. Goddamn renegades. Каті, Suddenly ренегати. so many of them in the center. Came at us so hard and fast. Only Seb and I managed to get away. You able to walk? I won't leave him alone. Not when he's like this. He needs a new bandage. This one's a mess. I don't have any more. Listen, did Demlin tell you about him? Oh yeah, about his brother and father? No, not that. Sebastian is an artist. Just Demlin artist? promised him to take him one day to Marseille. To his father's shop. He can't die like this. Please. Будь ласка, він не може так померти. I'll help him. He choose. Will be okay. Я йому допомогу. I'm sure he'll be fine. But I was sent here for the lamps. Where are they? After Не we буде drove все off добре, the але я renegades, прийшов за we лампами. reached the building. To get in, we strung some ropes across from the next roof. Передали гру контроль з репт, але не сказали, що це така ці контори у власності сьогодні. Я поняв. They're still on the landing pad on the roof. Тому я поки що The не military стрімлю did в well. World of Made sure Tanks. no one could see them from above. Seba only saw them from the next building. Тому я through зараз їх не binoculars. стрімлю. But we didn't get a chance to finish securing the ropes. Is there any other way to get there? You could go through the building, but like I said, wall-to-wall biters. Дуже I багато. gotcha. I'll try the rope. Дуже багато You'd have to be a байтерів. spider to climb in. And it's swarming with renegades outside. I like І taking ренегати є. chances. Я так розумію, що там є Take this, чуваки. Contact Demlin and tell him what happened here. I'll go get those lamps. Я йду достану ці лампи. Тобто, хочу сказати, що там будуть і ренегати в наступній локації, так і багато кусаків. Окей? Окей, no. Я така, no problem. Here. Художник та артист. Художник, він не може просто так померти. Без такої смерті ганебної. Ми йому дали бінти. Я думаю, він виживе. Нова збройка появилася, але я, звичайно ж, її використовувати не буду. Я її буду продавати її. Так, це все є. Погнали. Так, ну що, а в нас тут є якісь можливість туди піднятися? Трошки вище.
Опана. Зараз піднімемося туди. До гори. Паркурист. Я поняв вас. Я зрозумів, тут буде. Тут буде великий чувачок. Зараз будемо... Але ми давайте собі полегшимо життя. Б'ємо спочатку маленьких. Не зрозумів. Що це ми відкриваємо? І ту сторону? Навіщо? Що ти гарчиш, курва ляга? Знайди ваф-лампи. Давайте будемо шукати. Мені здається, все ж таки нам треба туди було всередину зайти. Треба буде. Добре? Ух ти ж! Курча пательня. Божечки. Коризде. Дякую. Якраз саме час, щоб посилку доставити. Що відбувається? What? I'm fine, but I took a fall. The lamps are busted in this one. Gotta take care of that thing up top and check the other container. Admit it. Juan's your type. What? Luan, get lost. Зникли Луан. Курча пательня. Ці лампочки ми... Як то кажуть, він їх пошкодив. Ну я зараз того чувака буду вбивати, певно, що. Сюди падлюкати такі. Йому це не цікаво, та? Я чекав на цього чувака. Ну там зірвалося було, так? Дай сюда. Амінька ти. Задовбав. Що кажучи, блін, трошки помахав так трошечки. Так, і що, мені треба знайти другі лампочки, а вже тут. Давайте підемо тут, відкриємо цю. Можливо, тут будуть лампочки, хоча не знаю. Надо. Тут нема. Просто якісь речі для захисту, я поняв. Так, добре. Це тут. Тут лампи є. Це мені більше подобається. All untouched. Très bien, my friend. Tobias told me you helped him as well. Many thanks. Tu es très débrouillard. Thanks. Whatever that means. There's too much for me to carry on my own, and no way I'd make it through the infected while loaded down. The boys can get to the roof and manage the lamps themselves. They won. We secured the lamps, but the squad hit a snag when the renegades... Shh. Not over the radio. Come to my quarters on the ship. Добре, погнали.
Не по радіо спілкуватися по ці лампочки, бо рентген можеш почути. Ну там, нормально. Чувак знає, про що говорить. Не по радіо спілкуватися по цьому. Так, ей! Хлопим, погнали. Так, 600 метрів. Я не знаю, чи ці лампи, ну, вони самі перенесуть чи ні. Але, до речі, спочатку давайте ми будемо робити завдання по нашого гарного carriers, саме листоношу, оскільки листоноша це... Ну, ми більшості сьогодні робили саме їхні квести. Тож погнали. Далі розносити листи і, звичайно ж, з цим Дем'яном, так, будемо мати якісь справи. А мені треба зупинитись, щоб позначити цей квест. Давайте тут сюди приземлемося. Приземлемося і візьмемо саме це завданнячко, яке у нас є. The Curious 9. Тут лишилося ще 2 квести, зв'язані саме з Curious, тобто з листоношою, і ми повністю їх завершимо. У нас більше їх не буде, таких побічних квестів, вже зв'язаних з цим всім. Ми вже і Баба 9, і Book 9. О, це The Баба зробили все. The Book. Тобто всі книжки знайшли, там 10 квестів було. Ну, але найбільше мені, кажеться, то книжки сподобалося. Що було в кінці. А за Баба 9 я думав, що буде таке, що я буду з тим ж самим чуваком битися. Метрів лишилось. Я вже ну, не дуже так боюся в ніч виходити, але все ж таки це трошки небезпечно. А, ця жінка співає, якій ми допомогли. Ну. Пітер мене на ту сторону клонить. Опа! Hello! What's on the menu today, Professor? Just a few deliveries. Лише декілька, де має Few or a бути lot? I'll take whatever. листів. Man. Хороший чоловік, де листи розносять? У мені. Ой, якісь в 2 різних локаціях. Ага, один тут. Ясненько. Тож ми погнали. Розносити ще 2 листи якісь. Нові. Погнали. Ні, я не буду їх так всіх бувати. Давайте піднімемося трошки вище, щоб не літати близько до землі. Йоперний тато, щось дуже високо ми піднялися. Ну так, доберемося до цієї локації. До одного заходу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, нижче трошечки. На другий поверх треба. Де? Ось сюди. Опа. Добре, доставила 2 листа, алло. Carrier with a letter for you? Для тебе є лист. Very Дуже interesting. цікаво. This is not quite the news I expected. Це не та новина, яку я очікувала. What's that, ma'am? Що таке, мем? Forgive me if I'm not at liberty to say.
As a carrier, I'm sure you of all people understand the value of information. Yeah, certainly. The guild has its network, but we overseers, I would say we are more like spiders. We crisscross the city with our webs and take notice when we feel a tug on this thread or that. I see. I'm sure you do. And yes, we occasionally feed upon the poor flies caught in our web, but we're just as likely to give them a treat as well. To keep our web strong, of course. Of course. So, perhaps I won't share the tidbit that got caught on my web this time, but I will reward the fly who tugged on the thread and called it to my attention. Make sure my little fly is rewarded. And there's a little morsel for you as well. Божечки. Вона дуже, як то кажеться, мені подякувала і дала мені листа, щоб я ще комусь передав. Ну. Стандартна історія. Можна було дістати якісь прикольчики. Я це робити не буду. У мене достатньо своїх. А! Що є, хлопаки? Ви були не в тому місці, не в той час? На жаль. На жаль, так і було. Так, погнали вверх. 400 метрів до наступного місця. Погнали. Ой, тут щось вітер нелояльний до мого. До мого місця located. Але ми можемо взяти буст. Так, взяли буст. Що за квест? А, це той квест з тестом. Може спробуємо зараз його пройти. Я вже забув всі квести, які там були, що там треба було відповідати. Ярче. Честь. Так. Здоров. Для тебе лист. Hello? Carriers Guild. Here's a package for you. Oh my. I've been waiting for Я this. чекав. The new issue of Flickr Fanfare magazine. What's that? The best source for behind-the-scenes info on your favorite movies, their stars and directors. Oh look, it says here that Lana Kasdan has a new film coming out. And that Eggy Canby's performance in The Quigley is a tour de force. Новий фільм? What's a movie? You'd know if you read Flickr Fanfare, my friend. I used to read them slavishly when I was younger. I recently found. Коротше, я так розумію, ми принесли йому фільм якийсь, і він тепер має повну колекцію. I feel like I'm back in the old days when movies were being made and magazine subscriptions were in vogue. I see. Interesting. Forgive my pathetic nostalgia, but the arrival of these rags, and yes, they were rags even then, well, it takes me back. Не повернувся до мене повна колекція цих фільмів, і ми її йому доставили. Він дуже-дуже вдячний за цього. So don't. Now, leave me. It says that Teddy Canterbury is having an affair with his leading lady, and he's married to a man. Oh, I swear the cat is just insatiable. Тож погнали геть. Немає цього друга нашого? Нема. До речі. Де той квест був? Не поняв, це що таке? Якісь місце, які ми ще не вивчили? Unlocked location. Може відкриється?
Ні, не відкривається. Ця локація. Треба бути. Тут інакше і не було. Вони... Я не хочу зараз бігати від цих пацанчиків. Не хочу! Так, погнали вище трошечки. Полетіли! Так, Carrier 9 ми зробили, ще один квест лишився. Ну, це буде, певно, що останній квест зв'язаний з як то кажуть, з тим чуваком. Але, блін. Ай. Я ж помітив квест, який знаходиться там, за 100 метрів. Чому я його пропустив? Вертайся назад. Ёпарний театр. Куда? Ледве справився. Добре, погнали до гори. Пів. Подивіться, чи я можу зробити просто цей квест. Оскільки цей квест я робив, говорив з ним раніше, він казав, що я ж не повністю всю історію знаю. Окей, файн. Так, тепер Dodger. Precisely. You're off to a split. No, Tashi. Indeed. Perhaps you could. Yeah. Jack Matt, her father. Блін, Jack Matt? I think not. I think not. Добре, так. Dodger. Talia. Потім her father. Correct. Protector. Okay. The captain, do you know? I don't know. I shudder to think what that would mean if it were true. But not. But no. Добре. Так, беремо квест Dodger. Потім Tasha. Потім her father і Captain. You, sir, need to bear better. Ні. Значить, той третій квест лишився. Тобто. Пропускаємо her father and professor. Such. You've done very well and answered all 4 questions correctly. Correct. Congratulations. And to show you that I don't hold grudges, despite your... Yes, Pilgrim. Information matters. Enough for... Thanks. And don't forget to bear witness. Ура! Ми зробили цей квест. Ми не будемо муляти. Капець квест, чесно кажучи. Я знаю в тому, що просто казати вірно на ті ж самі питання, що були. Все? Я вам полягав у цей квест. Ну, полягав і весь квест. Добре. І ми погнали до Carol's Guild. До листонож. Завершувати ці квести. Ну так. Листок мені дав в голову. Завершити цей квест. Зараз, певно, що буде і 9 та 10 зразу же. В кінці.
Повністю його завершимо. Так, є. Back in Прошу one дуже. piece, I see. Of course. Here's a message I was given. I'll take care of Повідомлення. that. Now get your ass back here soon. These messages aren't going to deliver themselves. Повідомлення самі себе не розішлють, так? Добре. I'm restless, Professor. I need something to do. Я маю щось I've got робити. some deliveries for you. У мене є Sweet. для тебе... Just watch yourself. There's something in the air. What? Дивися за собою, Can't щось в put my повітрі. finger on it. But watch your back. Але дивися за собою. Я так розумію, що зараз буде якась засідка. З доджером зв'язана, чи з чим там. Тим чуваком зв'язана. І не будуть мене захоплять. Добре, ага. Навіть треба туди аж доставити. Окей, погнали. Погнали туди, fast travel. Зробимо fast travel. Sicarius 10 це останній квест зв'язаний з листоношею. Тож має тут щось бути. Або з тим доджером ми будемо з ним битися, або щось типу того. Так, до гори. До гори, зразу же. Піднялися. Так, 100 метрів сюди. 90 метрів сюди. А як туди добратися, я не поняв. Як мені туди потрапити всередину? Ага? Тільки так якось? А, ну так і є. Алло. I have a letter for you. Не те листа. Look at this envelope, Berto. So pretty. I bet it's a wedding invitation. God, I hope not. My tux rotted away years ago. Oh, hush. Yep, it's a Весілля? wedding. And can you believe it? Garrett, you know him. Of course I do. What's he getting married for? That kid's played women like a loose game of three-card Monty for a while now. Запрошення їх на весілля, так? It's some girl named Cordelia. Cordelia? Cordelia? I remember her from somewhere. You asked me, that girl was selling not so much goods, but plenty of services, if you know what I mean. Oh, you're terrible. I'm sure she's very sweet and they'll make a great couple. If you say so. But I don't want to go to their wedding. That marriage will be over in a month. Besides, my tux rotted away years ago. Oh, don't you worry. It's an announcement, not an invitation. Коротше, цей чувак не хоче йти на весілля, бо він вважає цю дівчину трошечки, хто працює в якихось плюс 18 речах. Please shut up about your tux. Тому він не буде йти на це весілля. Це його справа. Не хоче, не хоче. Хочете, не хочете, його справа. Так, тут знизу треба якось добратися. Добре, є. Алло! Це листа, жінко. Thank you so much, son. So kind of you to bring it. Of course, ma'am. Happy to be of... I don't get much in the way of visitors. I'm sorry to... How's the bazaar these days? Yeah, Still bazaar? bustling? Oh, how it smelled. Some thought it rank, but not me. It's been so long. Well, at least you have people writing to you to tell you stories of the world outside your flat.
Yes, yes. I'm a lucky woman. at that. Коротше, ця жінка не може виходити з дому, і їй пишуть листи, що відбувається, звичайно, зараз на базарі і так далі, тому подібне. How's Mrs. Krasinski today, Carrier? She seemed fine, I guess. Why? Oh, just wondering. She's all alone. Got no one. I Ні- worry about Ніхто her. немає. Well, I just delivered a letter, so she must have someone. Немає Not хтось. really. I mean, I talk to her, but I also send those letters for her. The only other people she gets to talk to are you carriers. I had no idea. Я не маю зовсім ідеї. You're not supposed to, but I've been thinking lately. If something happens to me, who's gonna look in on Mrs. Krasinski? She's so alone. I just thought you should know. Я думаю, що ти маєш знати. Дякую, прошу. Друже, я знаю, що ти не хочеш з мене. Просто лист взяв, достав. Все, більш нічого. Ой, там щось було. Там щось було. Ейде. У нас ситуація. Що таке? Another ambush. This time it's Jack. He just radioed an SOS. Джек. Сос. Look, I know you guys don't get along, but It doesn't matter. Just tell me where he is. Дай мені, скажи мені. Дай мені, я бляха Okay, I'm муху on всіх it. If he порву. calls again, tell him I'm on my way. Якщо він ще раз візьме і скаже щось, скажи, що я вже на шляху до нього. Ага, навіть так. Типу, що ми маємо всередину заходити? Окей. Добре. Добре. Якщо це так, то ми будемо всередину заходити. Треба буде Джека спасати. Чи ми погнали спасати ще одного листоношу, який потрапив у біду? Who's that? I'm here. There's no sign of Jack. Not even much of a struggle. knock on some doors. See if anyone heard or saw anything. There's a family nearby. Тут є недалеко родина, можливо, вона щось чула, бачила. Алло! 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 Хто це таке? Що ти хочеш? From the Carriers Guild. I need your help. Я листоноша, мені потрібна твоя допомога. Яка допомога? Ти не бачив Fellow того carrier was чувака? attacked nearby. Did you hear or see anything? Я хоч чув? Yes, I saw something. Я чув What I щось. saw convinced me that it's death for me to tell another soul. You have nothing to fear. The Carriers Guild will protect you. Can you? You Ти want можеш to мене protect us? просто... Try clearing this floor of the infected. You know what it's like to live in a dark zone when monsters are lurking outside your front door all the time? My family and I are in enough danger without you added to our worries. So leave me be. Ask someone else. Спитайся когось іншого. Clear them out. And you'll help me then? Я візьму і зачищу низ. More would move in soon. You'll probably just get yourself killed in the process. No, it's worth a shot. You got nothing to lose. You're either crazy or desperate. But do it. If you survive, come back. And we'll talk. І поговоримо. Коротше, зачистити треба низ, повністю від інфікованих, і після чого він зі мною поговорить. Добре. Так, беремо свою збройку і погнали. Щось таке? Знаю. А, добрий день. Можна закрити?
Це було легко. Ток-ток, ток-нок. Hey, it's me. The infected are gone. For now. You've slain them? All of them? Всіх прибив? All of them. Всіх прибив. So you have. Fine then. I will tell you of your friend. Скажеш тобі про твого друга. He was surprised by masked men. He couldn't even put up much of a fight. They just overwhelmed him and dragged him into a nearby building. Is it inhabited? I don't believe so. Except for the infected, of course. Oh, great. Okay, thank you. You may have saved a life today. And you have provided my family a respite from constant terror. Even if it lasts only for one night, we will be eternally grateful. На одну ніч не буде в безпеці. А тепер ми маємо куди йти? Це 2 метри. Так, мені треба якось піднятися до гори. Я не хочу все ж понизу ходити. Давайте піднімемося до гори. Спочатку, потім підемо туди, до 57 метрів. Help Jack. Low! Jack! Looks like you carriers are as reliable as your reputation. Добрий день. Or should I say predictable? I predict I'm gonna beat Добрий your день. ass. You're having a party and you didn't invite me. I'm hurt. What the? Derek, the prodigal carrier, No, sent я you що on кажу. behind this after all. What are you talking about? I'm here to save your ass. Я тут щоб Save спасти. your own ass. Kill them both, boys. Бити його, чуваки. Мені найбільше це не подобається. Хлопче, я тут щоб спасти твою задницю, але я не поняв, що. Що таке? Нічого, нормально, що? О, відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги. Окей. Thanks. Looks like I misjudged you. Я Same as помилявся. everyone else. But, Але I told you I'd have my eye on you, Pilgrim. And мої I have. очі. Especially since our first meeting. You're good. But Ти when I добре. saw you walking into a trap, I stepped in. Але я побачив, як ти пішов в цю I guess I пастку. took it the wrong way. Я зразу пішов з тобою. So you're not the one hunting down carriers. Ти не один, No. хто цей. But I've been investigating. I've concluded it's someone on the inside. Fuck. Any idea who? Може, Джек? I have my suspicions, but for now, I'm going after Jack. But you were following him too? Yeah, but I lost him after he was dragged in here, and then you showed up. He can't be far. Calling all carriers. HQ is under attack. Nearby carriers to HQ immediately. We need help. Oh, fuck. That's Driscoll. We gotta get back to HQ. Let's divide and conquer. You head to HQ and I'll find Jack. Okay, Ти можеш знайти. Я знаю знайти Джека, а я йду назад. Watch yourself, Pilgrim, and good luck. А дивись, він виявився хорошою людиною. Бо він дивився зі мною, щоб я не потрапив в якусь пастку і. Реально, типу, спас мене, бо реально, коли я бук, книжки брав, і останній було 10 рівень, то я бився сам з цими 3 чуваками. І ви пам'ятаєте, що я 3 рази чи 4 сам помер. А тут, бачите, він нам допоміг. Він допоміг і вбити, і це класно. Так би я ще декілька разів би помирав. О, супер. Не завершилося, тут не буде цих сам кусаків. А, треба сюди бути. Так, а тут що таке? Ой, червоний чувак. Опана! Welcome to the dead letter office, punk. Добрий день.
Не поняв. Не поняв. Я не поняв. Що за ренегати тут забули? Що ти тут забув? Зайти цього. О, там ще чуваки є. Не поняв вас. Не того чувака треба бити. От якраз того, щоб вогнем стріляє. А цих пофіг. Добре. А це ще не все. Маємо йти так далі. Шукати там всіх. Добре. Тут що в нас є? Try knowing. Knife throw. Throwing knife. Є. Що там таке? Зелене. Ми його взяти не можемо. Добре. Тепер наступне ми будемо йти от сюди. А ти ж падла. Все? Ми його спасли. If it weren't for Derek, I wouldn't have made it at all. Якщо б Дерек це не... Ну. Але я думав, я теж так думав. Turns out all he wants is to come back to the guild. And killing carriers isn't the way to do it. Then who's behind all this? Derek believes it's someone on the inside. I agree. I find that hard to believe. You gotta come see this. Дійсно, ти маєш це побачити. Ходимо. Що таке? О, це... Хаймі. Я не можу це повірити. Він працював на когось. With personalities like Jack and Derek around, his nice guy routine kept him off everyone's radar. Він цих чуваків взяв і валив. It's Derek. I found Jack. Я знайшов де. Now his killers are too, but I beat a confession from one of them before finishing him off. What did you learn? Jaime was working for Waltz. Він працював на Вальса? Behind this? Waltz? I didn't see that coming. Thanks, Derek. Gather Jack's things if you can. I'll be in touch. Roger that, Pilgrim. So what is Waltz after? Destroying the carriers to disrupt the network? Waltz isn't a destroyer. He wants to control the network. He wants our archives all to himself. I've heard about the carrier's Bible. Is there more? A lot more. Maps, other books, vast quantities of intel gathered Вальц over the хотів би years. тут щось Every little дізнатися. detail about the city and the Скотина. surrounding areas as well. Waltz is no doubt trying to gather complete information about the city. Maybe about its citizens. He's looking for something and I need to know what. I need to see the archives. Маю побачити That's це. information reserved for only the highest ranks of the Carriers Guild. However, you've more than proven yourself. Ти себе доказав, що ти великий елітний листоноша. Я елітний листоноша. Давай. Покажи мені все, що є. Привіт. Маєш це побачити. Що таке? Поговорити з тобою. Твій час прийшов. Вітаю на верхівці листонош. Ти офіційна еліта з еліт. Best of the best. Best of the best. Найкращий з найкращий.
Мій секрет – це і To твій honor this секрет. occasion, I have something for you. І маю для тебе щось. Congratulations, hotshot. Вітанечко. And to think what you were when you joined. Some snotty-nosed little punk. And what you are now. A carrier. Makes me proud. With your fearless Просто не пишатися dedication and тобою. Ще service, заплачувати. you've earned the right to ask of the rest of us how we can serve you. You get one favor, so ask away. And make it good, hotshot. I want free as access to the elite. I want Derek back in the guild. I asked that Derek be reinstated as a carrier. He saved my life, and even as an outcast, had this guild's back. He admits to his mistakes, and I believe he'll work hard to make up for them. Well, if you say so, I'll believe you. We'll restore Derek immediately. Thank you. From now on, treat me like an open book. Мені відкрити тепер книжку, Probably a так? great deal that you'd like to know. Want answers, hotshot? Now's your chance to ask. Aiden, heard the news? Які новини? Meet me in the canteen. If I really am to thank you, I want to do it in person. Таке? Це можна ще говорити, чуваком? A question for you, Professor. Питання до тебе, Ask професор. away. Питай. Мія? I'm looking for a girl named Mia. She'd be about my age now. Має бути мужиків, може, No, I'm менше. afraid not. Знаєш про цього? Щось? Anything else you can tell me about her? Yeah, she was one of Waltz's experimental Це subjects. було за одних з експериментів Уелса. 15 years ago. 15 років There тому. were more girls. The carriers know of one of them. It was hard to keep that one out of trouble. Sounds like it could be her. Maybe, but I wouldn't get your hopes up. She goes by the name of Lawan. She hangs out with Frank, as far as I know. А, Лаван. I see. Thank you. Лаван. Джек Мет. Can you tell me any more about Major Matt? Major Before Matt. the revolution, Jack Matt was an undistinguished military major. He made his Воєнний name by майор був, refusing та? William's order to shoot civilians. He managed to get most rank-and-file soldiers to join him and side him with the people and helping their revolution succeed. He's considered by many as not just a hero, but the city's savior. That was then. Now I hear he's more and more after personal gain and to help the citizens. Він більше і більше Sounds like he's допомагає on a power людям. trip. It's too bad. X13. Can you tell me anything about X13? А що таке? X13. Interesting. Not quite, but listen to this. Back in the day, the military coded strategic locations around the city. with Питання X and a локація number. X. This included Лабораторія, sites like так ви water щось towers, такого. power stations. The higher the number, the more strategically important the location. But I've never heard of any location with a higher designation than X9. So, what's strategically important about X13? А він нічого не бачив, не чув з X9. It's not a place for X9 guys це like you and найбільше, me, але lad. X13 ще більше, секретніше means then. інформація. Джон Рей? So, what about this Raynor character? Рейнер? Character's right. He's responsible for bringing together all the trade unions necessary to get the wall built. This had him mixing with nearly everyone in the city, both the bigwigs and everyday people. He leveraged his role to make himself very, very rich, which made him an unlikely revolutionary leader, but he became one nonetheless. He was ground zero for the rebellion, although his true motivations have never quite been clear. He came out on top in any case, and manages the supply chain for the peacekeepers. He's up there with Matt in influence. He's got exquisite taste, and in the course of his duties, manages to obtain all manner of rare artifacts his people come across. Well, he's become quite the collector.
Sounds like a colorful individual. Добре. So, what's the real story on the Night Runners? Who were Реальна історія нічних Started out pretty simple. A нічних group of бігунів. soldiers who became infected during a mission. Now, usually, infection spelled the end of a military career. Too much risk, especially with so many night Великий operations. риск However, операції. around this time, the military created something called inhibitors. Not only did they Інгібітори, так? prolong the time you could spend in the dark, but also greatly enhanced motor skills and other senses. Ну, це я знаю, типу, чим більше інгібіторів, тим більше ми можемо часу бути вночі. Kick crap out of most people if they didn't outright kill you. Given a choice, most soldiers took the risk to remain in active duty and to continue to make a difference in the battle. That's why people consider them heroes. Not just because they did so much to help so many, but because they joined the revolution on the people's behalf. They were the real deal, Aiden. That's Я quite a понял. story. Така історія. Дякую тобі, друже, за... Колінс... Who's this Colonel Williams? Колінс Вільямс? Oh, Що таке? yes. Colonel Chris Williams, aka the Butcher. Бучер? Ooh, how do you earn that nickname? If you hadn't just asked me, I'd say you don't want to know. But since you asked, Williams was the right-hand man of General Pratt, the nominal head of security for the city. Права рука I Дженерала say Прата? nominal because it was an open secret that Williams was Pratt's puppet master. Pratt was a nepotism promotion and of no practical military use. Growing bold, Williams ordered a chemical strike on the city, while Pratt was stuck at the bottom of a whiskey bottle, unable to cope with the conflict, the responsibility of military command, and really, well, anything not Коротше, whiskey-related. я так розумію, що What цей happened Прат next взяв is common і knowledge. запив, і Williams' attack triggered the revolution. With Pratt having abdicated all authority, трошки мав Williams з ordered the military воєнними to shoot справу. civilians. Most of the soldiers refused his order, and the end of armed conflict came swiftly. But not before the colonel and many of his supporters made the dam his personal stronghold. Shortly after that, lucky for him, he took in Waltz. Wow, the Butcher indeed. Thanks for the information. Дякую за інформацію. The Revolution? О, So, добрий день. what really brought on the revolution? It had been building for a while. Under Williams' direction, the military was increasingly unconcerned with collateral damage or civilian fatalities. The chemical strike was the match that lit the bonfire. The military explanation for the chemical strike was to eliminate the infected in evacuated areas of the city. Fact is, most areas had not been evacuated. Crowds of Більшість місця не survivors було remained. евакуювати вже, бо більшість було взято і хімічною атакою знищено. But also undocumented refugees from all over Europe. There was no way to know who was healthy and who was infected. There was a massacre, and half the city's population was wiped out. Oh my God. It was a tragedy beyond comprehension. Was Williams that bloodthirsty and cruel? Was the military that disorganized that it didn't know its own evacuation plans? In the end, it doesn't really matter. Death and chaos enveloped the city, and those who survived had had enough. And so, Революція пішла до кінця. Ніхто не знав, куди евакуація, куди йти. they rose Так up in далі. revolution. I hardly know what to say. Навіть не знаю, що сказати. This has been quite an education. Thanks, Professor. No problem, kiddo. Wish more of my carriers were as curious as you. Дякую тобі за інформацію, друже. Ми пішли до нашого друга. Звати йому Деніело, що все гуд. Ти вертався сюди, до гільдії. Так? Сайт-квест, треба до нього прийти. Зробимо швидкий цей. Швидкий мув.
Треба піднятися до гори. Давайте дійдемо так, щоб з ним поговорити. І так буде легше. Так. Thanks, Aiden. Дякую, Айден. You don't know what being back in the guild means to me. Don't thank me. You proved yourself. Я казав, Maybe, що ти but будеш. you made it happen. Here, take this. What's that? Що таке, друже, ти мені A дав? little toy I whipped up for myself. I want you to have it. Невеличка збройка для тебе. Deliverance. And it's Deliverance. yours. Holy shit. Look at this. Thanks, man. Дякую, Use друже. it in good health. Or I'll find your corpse and steal it back, Pill. Aiden. Roger that. You take care, Derek. Я така, ця. Бережи себе, Дерек. Виконали повністю квест в гільдії. Мені дав така ця битва, але ми, певно, що нею не будемо використовувати, вона, певно, що мало демеджу має. Так. Звісно, мало має. Тож, що у нас по карті тепер, друзі? Що у нас тепер по карті? Всі ми квести зробили, все у нас є, і у нас тільки лишився сайд-квест. Це, звичайно ж, добратися поговорити з The Lost Light. Погнали всередину. The Lost Light. До речі, треба піти ще до цього чувака. Можливо, можна зробити якийсь апгрейд. Можна зробити апгрейд. Хілку я зроблю, звичайно ж. 100 треба інфікованих, щоб повністю проапгрейдити хілку. Яшибо. Це дуже багато. Це дуже багато. Але це треба для того, щоб прокачатися. Треба 100 інфікованих, щоб останній бути. Останній апгрейд мати, це жесть. Прикидайте, скільки треба ще чуваків бити, тих же самих інфікованих, щоб повністю проапгрейдити все, що в тебе є. Жесть. Дуже багато часу треба на це витратити. А у нас цього не буде. Так. Пішли донизу. Ла-лай. Ні. Так. At least tell me you've been to the doctor. Так, ні. You can always talk to Juan. Так, куди сюди, друже? Mission accomplished. Добрий день. Do you know what that is, Aiden? Знаєш, що це таке, Айден? Looks like mouse turds, buckshot. Dios, que triste. These are eggs, Aiden. Have some really small chickens. Fish eggs. Belugas, to be exact. Straight from the Caspian Sea. Dissolving on your tongue, you taste the waves of a black Це рибача ікра, ти подивись. The world is Подивись. full of beautiful things, beautiful sensations. Pretty boys and pretty girls. But humorless grunts don't notice that. What do you mean? You can't be obsessed with political machinations and enjoy the beauty of life at the same time. Who do you mean? The Jack Matts and Aidens of the world. Such a shame you picked the wrong team. Only team I'm on is my own. Sounds lonely. I'm not a fan of loneliness, you see. Did Matt reveal to you what he'll do with Чувак каже, що цей... Що я вибрав не ту сторону, що треба було вибрати мою сторону, а не Джек Мета. Take this and call him. Tell him the lamps will be delivered to the TV station. Matt, the lamps are ready. Got it, Aiden. Good work. I hope Juan didn't give you any trouble.
How will we take the TV station without power? John Dark barks a little, but I can't help him. How? Juan said that the TV station has no power. What good are these lamps to us if we can't turn them on? Juan's just fucking around. Don't worry about that. Aiden, it's time we meet and talk about how to take that damn antenna. Wait for my signal. Roger. That. Well, I hope you like taking orders, Aiden. Because Jack loves giving them. Stay close to your radio. You'll be informed of the meeting shortly. Take care of these two for me, will you? Так, скільки масла у Леся под... Що? Що? Just let me rest. Some of us have been up all night. Подивись. Відпочивають. Я не зрозумів твоє питання. Скільки масла? В Леся? Не зрозумів цього питаннячка. Так, йдемо назад до Джекмета, так. Добре. Квестів не появилося ніяких. Окей. Оце Story Quest? Та, Story Quest вже 4-й рівень. Окей. Блін, нечайно цокнув, мене це харить. Так, ходи сюди. Ходи сюди, що це за квест? Ти хто така? Джолі. Де я тобі хочу щось показати? Я знаю про тебе, ти допомагаєш піплам. Я тобі заплачу. Все моє. Моє мого тата. Що ж тобі потрібно, так, Джолі? Це тільки між тобою і моїм. Тато не має це зізнатися. Я хочу заподнити Еліну за те, що вона краде батькові гроші, чи що? Треба вбити. Так. Так, вірно. Wait, what? Kill him? Like she did several so-called boyfriends before him, all falling dead shortly after falling for her. Божечки, нам кажуть. How about 4 bodies? All her exes except the last one. His name is Josh. Managed to escape her clutches alive. Мені кажуть, щоб я вирішив сімейні потреби. Find Josh. Ask him. It may be the only way to save my father from his own stupidity. Where can I find Josh? Spends a lot of time at Frank's. Half in the bag. Usually after sunset. Треба бити дофіга зомбі, щоб повністю все проапгрейдити, це жесть. Типа там треба втратити скільки, блін, того ж самого, ну, скільки багато треба часу, щоб повністю проапгрейдити все, ну це просто жестяк. Це просто жестяк. Find Josh in the fish eye at night. Вечір треба піти туди. Добре, і підемо. Квестів нових і так немає. Що нам втрачати? Ми йдемо по лінії. Не знаю, буду певно, що до годинники 11 грати ще. Подивимось, що за квести і повністю вже останні, ну, вже наступну трансляцію будемо вже все ж не тільки, як то кажеться, Story Quest. Полетіли. Цікаво, коли я вже отримую ту саму, як то кажеться,
Кішку, коли я отримую вже. Скільки вже квестів я вже зробив, блін. Але це до того йде. Тобто не будемо, як то кажеться, йти і лізти до верха на цю саму найбільшу територію, на саму більшу вишку. І нам треба буде, певно, що цю штуку. Після того у нас появиться ще одні квести, це є Radio Town, так? Я то розумію. Come on, tell me more. She's still seeing that. Looking for Josh. Josh. For the love of God. It's day. Let people sleep. Що таке? Здорово. Ader? Ейтер? Це ти? Hello, Pilgrim. Здорово, Пілгрим. This is my son. Це мій син. Oh yeah, this is Aiden. Це Ейден. I think we met when your dad was sick. Думаю, how's що it going, тато трохи хворий. Oh Де yeah. геть? Sorry about that. He's having a hard time. A lot's changed for us. And what happened? Сталося, You друже. see, Patricia and I have separated. And once I've recovered, the first thing I wanted to do was get that Sorry, kid, cover your ears. You mean that motherfucking waltz? You've cursed like that 100 times in front of me. Yeah, him. Patricia had asked me not to. But I wanted revenge on Waltz for killing my men, for killing Lucas. And him escaping punishment, you know? How did you success? Тобі є якісь вже успіхи для того, щоб ти вбивав якісь людей Вольца? Did you get him? Nah. A few days after I was walking again, I started looking for him. And Patricia pleaded with me, but when I returned home after a few days, I found it empty. Patricia had moved out and taken the boys with her. Most of their things were gone. All I found was a letter. Just a few words, really. Apparently, while I was stationed in Old Villador, Patricia had made contact with her ex-husband. I've no idea what she saw in a stuffy old teacher. He's only our teacher. Jeez, Dad. Oh yeah. Його жінка вернулася до свого колишнього чоловіка. О, Господи. Although, to be fair, they aren't living together. I don't know what's going on. Mum left because she was tired of it all. She'd had enough. Yeah, that's true. More than enough, I suppose. Uncertainty, fear for me. Wondering whether I'd come back alive. But now I've only got one goal. To get my family back. Хочу повернути свою землю. I know how I feel. I know how you feel. Sometimes in our rush toward our goals, we forget about the people around us. You've been running around looking for someone this whole time, haven't you? Yes, Також my чекає sister. мою сестру. Waltz may know something about her. I hope you don't lose yourself. Думаю, ти не втратиш себе, як я. Patricia won't talk to me. Oh yeah. Патрісі, не хочеш з мною говорити? А, ну те. Можеш сам це побачити. Gives me the time of day. I'm teaching him how to handle weapons. But being with them makes me stronger. Це робить мене трошки сильнішим, що він бере свого хлопця. Це кажеться. Remember Lazarus? Знаєш Лазаря? It's unlikely to be of any use to me anymore. Мені більше не потрібно. I was supposed to kill Waltz with it. You do it for me. Ти зробиш це для мене. Bye, oh yeah. Get lost. Давай Лазаря мені дали. Does your mother ever talk about me? Did she left a coat behind and you were supposed to bring it? Looking for Josh. For the what? Fine. Fine, I'll go get it. Bring a video's building blocks too, because you've been taking mine. Здорово. А мені треба в ніч прийти. Excuse me, Перепрошую. Hey, mind your manners. Me and the lady you're talking. Ми з Ладією говорили. Ти що? Дайте, мені треба поспати, певно, що. Так розумію. А знай, тут мені навіть розказуєш, що мені треба в ніч це зробити. Ми йдемо поспимо, у нас тут є місце для
перепочинку. А де це було? Здоров. Що це таке? Знаєш, не всі бомби десь зверху. О. Тут? Ні, не тут. Тут жилище лаванне. Як тут би я сказав? Блін, де тут є можливість поспати? Аж там. В іншому місці. Курва ляга. Добре йду, нічого? Ні. Короче, взагалі в тому краю. О. Ну а де я можу інакше спати? Тільки десь тут во. Це місце якраз для нашого героя. Твоя зброя майже зламана. Ейден. Roger. Чекай. Йдемо сюди. Приєднайся до нас. Так, чуваче. You're Aiden? Ейден? Так. They're waiting for you. Тебе чекали. Come on. The meeting's in the VIP room. VIP room? Нічого собі. Like fucking Christmas at my family home. Йому нормально, тому типове. Calm down, Jack. Before you pop a vessel. This plan is total shit. Do better. How about this? Отже, медро. Do nothing. It's definitely simple. Commander, isn't it high time we put this shit before a firing squad? Wow. The dog started barking. Guess I better behave. Alright, whoa, fellas. You brought me here to plan something, right? Aiden, these are the VNC tower plans. Це план башні. Окей. Once we get the power back on, we can re-establish communication. People throughout the city will learn about our mission. They'll be able to join in and help us. So, you plan on broadcasting propaganda? Whatever it takes to defend against the renegades. When Pro- the butcher propaganda. sees how strong we are, he'll retreat. We'll prevent war. Ми продовжуємо війну. There are a Добрий few день. matters we need to take care of first. The whole district is powered by an electrical substation. I was going to send a squad to turn it on, but I heard you already did that. Good job, kid. Та. Too bad you handed it over to the civilians. We could have used it. Doesn't matter now, Ro. At least we don't have to worry about electricity anymore. Step one is securing the perimeter around the TV station. My men will do that. Ну, хлопці зроблять це. Of course, Ro. Good luck. We won't disappoint you, sir. Ми вас там... Do our best, sir. Who asked you, Wizbowski? Now move your ass. They're waiting on us. Хто тебе... Я така, хто тебе слухав баски? Like that in front of my soldiers, I'll take my knife and cut your fucking cock off. Oh, imagine all the grieving tonsils. Shut up. Can we just get back to the plan? Може вернутися до плану, After Jack's дякую? puppies secure the entrance, my men will bring the lamps and set up an outpost. And then, if everything goes smoothly, which it definitely will, since the plan's author is the commander-in-chief himself. I'm warning you. You'll turn on the elevators and ride it to the top. І ти підіймешся до верха. Attach the transmitter to the antenna. Got it? Треба встановити... Блін... It seems dangerous. Це виглядає небезпечно. A lot of people say this place is dangerous. You don't say. Ти не казав. What place isn't dangerous in this town? Яке місце не небезпечне тут, ага. He can be a real pain in the ass, but him you can rely on. And you can always get in touch with me. Ну що тут, готи тільки The entire лишається? building is powered by the electrical substation. Rose's men will secure the perimeter with lamps. I got it.
You see, Juan? That's how you obey orders. Or get yourself killed. But my neck's not on the line here. See you at the TV station. It's a great day we've all been waiting for. TV Station, A так. great day to die. Прекрасний день, щоб померти. Aiden? I heard Jack and Juan are trying to sell you a hot load of horse shit. Meet me outside the canteen. Зайди до мене. Говори зі мною. Здоров, Лова. Oh, took a break from assassinations to come see me? I'm just trying to keep you out of trouble. What do those warmongers want? Asked me to climb to the top of the VNC tower. What? Sons of bitches. You know what that place is? Tallest building in the whole damn city. Знаєш, це місце? I hate those fuckers. Ненавиджу тих Ro, прикольників. Meyer, they're solid. But Jack and Juan, they're destined to stab you in the back. What do you mean? Що ти хочеш сказати мені про цих пацанів? Про цих чуваків? Nothing. Except that's where Frank lost all the night runners and his leg. Jack and Juan are throwing you to the infected wolves to further their own goals. You're just a tool to them. Fucking lunatics. Fucking лунатики. Вони... Там Франк втратив ногу, дуже багато нічних цих втратилося. Я поняв. Won't be alone. That's alright. The PKs will be with me, Jack said. Did Jack maybe mention the creatures that live there? I know it's dangerous, Luan. I have to do this. Маєте зробити. I've heard there are things there. Things no one has seen. Or actually seen and lived to tell. You sound scared. Це виглядає небезпечно. Oh, I didn't know you cared. Fuck you. Та пішов ти, друже. A few years ago, Frank tried to do what Jack is planning, and it was a tragedy. Don't believe me? Ask him yourself. Aiden, the entrance to the TV station is secured. We're just waiting for your lazy ass. Aiden, you there? Talk to Frank, Aiden. Please. Don't do this. Aiden? Answer. Okay, I'll talk to Frank. Okay, I'll talk to Frank. Thanks, Aiden. You're doing the right thing. Я поговорити раз з цим. Bro, I'll be there as soon as I can. Something came up. Hurry, Aiden. We're all waiting for you. Ми всі тебе чекаємо. Зараз. Зараз я ж з Франком поговорю. Певно, що будемо цьому взяти. Вони переспали? Ні. Ні. Вони з Лаван не ціла. Це не робили. Я оце хотів забрати. Скільки часу я тут був, але тільки так. Are you alive, man? Ти живий, чуваче? Ravik? I told you to fucking leave me alone. Я казав тобі, лише мене в спокої. Це я, Ейден. Who? It's you. Що ти хочеш? Що ти хочеш, друже? Tell me about the VNC tower. Скажи мені про ту башню. Ми були дуже близько до того. Дуже близько, Ейден. Despite what the others said, I really did have a good plan. A solid plan. Був добрий план. Bloodbath, Aiden. A bloodbath. Bloodbath? Tell me more. Frank, how do I get to the rooftop? Як мені дістатися до верха? We went in without a full team. Була ціла тіма. If they'd only had faith and stuck with me. But one lost faith and led the others astray. Who was that? Judas. That's who. If it wasn't for Rav, past is dead. So they say. What matters is that was the end of the Night Runners. Це був кінець. Як мені добратися до руфтопу? Okay, but how can I get to the rooftop? Кінь переспав? З бібліотекарською. Now, fuck you.
Ніхто не може, ніхто не може. Тепер де нафіг. Вони ще повер... Що, чорт? Frank, pull yourself together. Lawan told me to ask you about the tower. What do you want to know about that, hellhole? I'm gonna climb the VNC tower. Ти хочеш What can you підсипати... tell me about it? Чи ти можеш про мені сказати? It'll kill you, you idiot. Тебе вб'є, ти ідіот. Die Ти помреш. like everyone else. Як всі інші. Like all of my friends. Як всі мої друзі. Померли. Frank, help me. Френд, How can I get to the top of the tower? як мені добратися? Can't. Nobody can, not without power. Got it. Electricity. It's your only hope. Електрика це єдине твоя надія. Добре. Так, на цьому моменту ми будемо завершувати нашу трансляцію. We need you like now. Aiden, for fuck's sake, move your ass and get over here. On my way. Я вже йду. Я вже йду, кінець зв'язку. Так, на цьому ми будемо завершувати, звичайно ж, квести всі. Тут вже сайт-квест є, це вже будемо робити в наступній трансляції. І підніматися, звичайно ж, The Broadcast на верхівку цієї самої башні нашої. Тож, на сьогодні все. Ми зробили дуже багато квестів, зв'язаних саме з гільдією. Також з монстриками різними. Повністю завершили цю лінію та цю лінію. Виконували різні квести малесенькі. І вже наступний раз ми будемо виконувати саме ці сайт-квести. Ще цей сайт-квест зробимо і будемо підніматися до гори. Зроблю невольну прев'юшечку і будемо починати це всереду. На сьогодні все. Всім, друзі, дякую за перегляд, хто був на трансляції. Дякую за, звичайно ж, за спілкування. І до зустрічі на новому стрімчику. Завтра ми будемо нарешті розвивати свій замок. Так, свій замок будемо розвивати, оскільки ми вже маємо свій замок в Mountain Blade. Маємо свій же замок і це круто. Круто, друзі. Морал взяли. Добренько. Всім дякую за перегляд і всім бувайте. Всім чао. Доброї ночі.